Права людини повинні забезпечуватися і на свободі, і у в'язниці. Кримінально-виконавча система – одна із тих в Україні, яка потребує реформ. Проте, як можна зробити українські місця позбавлення волі більш гуманними? Далі наша київська кореспондентка Олена Пронічева. Не тюрма, а виправна колонія. Не зек, а засуджений. Не камери, а кімнати. Ось таких слів починається людське ставлення до кримінально-виконавчої системи в Україні. Гуманність по відношенню до засуджених – один із пріоритетів швейцарсько-українського проєкту «Підтримка пенітенціарної реформи в Україні». Справа в тому, що йде питання про зміну підходу взагалі, до зміни у розумінні виконання покарань. Тобто мети. Змінити підхід і ставлення до місць позбавлення волі координатори проєкту планують по всій Україні. Поки що ж показують журналістам одну з установ, яка може слугувати моделлю для інших. Білоцерківська виправна колонія номер 35 як маленька держава. Є і школа, і церква, і робота для усіх, хто тут мешкає. А очільники колоній міркують термінами бізнесу. А зараз от є відділ маркетингу. Зараз у нас є відділ маркетингу, і ми шукаємо, де б щось взяти, навіть і одноразові замовлення. Якщо ж робота не позбавить від похмурих думок, можна відвідати психолога, який відкритий як для в'язнів, так і для працівників колонії. І хоча до міжнародних стандартів Україні ще далеко, впевнені координатори проєкту, прогрес все ж таки є. Більшою проблемою для самих засуджених поки що залишається свобода та невизначеність, яка очікує їх по інший бік паркану. А коли виходиш по той бік паркану, щоб отримати паспорта, це така проблема. Із-за паспорта багато людей знову, не то, що не беруть, вони знову повертаються, тому що він, припустимо, от візьміть, я вийшов, да? Поки я обійду всі інстанції, вони мене то туди посилають, знову туди, паспорта не видають, а їсти за щось треба. Олена Пронічева, «Голос Америки», Київ.